Ну кого шукає Бог? Вам слова не треба, вам треба дія, що це просто ще одна контора, яка зціляє тільки в Ісусі Христі. Слава Господу! Я, ви знаєте. Сьогодні почав говорити про сім'ю. І сім'я це Божа. Це у ті, хто сидять тут, хто радується цьому, хто довіряє цьому. І я хочу кожному з нас задати питання сьогодні. Чи ви часто бачите Бога? Чи ви часто бачите Бога? Господи, аллилуйя! Алілуя! Бог хоче чути твій голос. Він весь час очікує тебе. Він, як той батько, знаєте, весь час виходить і чекає, як того блудного сина. А когось там і чекає, хто вже не є блудним сином, який прийшов, який назад повернувся, який пізнав. Цю його любов в якийсь момент, це прощення, цей Дух Святий, який прийшов в серце, який привів до Христа, коли ти отримуєш це звільнення, ця любов, яка починається в тобі, велика любов, чомусь вона потім угашається. Як можна бачити Бога? Як можна бачити Його піклування? Кожен день, кожен час, кожну хвилину, чи ти перебуваєш з ним на зв'язку, чи ти йдеш поруч з ним? Тому що благодать постійно діє, влада вона постійно в імені Ісуса Христа. Вона не міняється. Все є в тебе. В якому очікуванні ти чекаєш? Чи ти бігаєш знову ж з тими друзями, з якими я бігав, будемо казати, і забуваєш взагалі за хату. І мама там вже розпинається і кричить: іди, мішенька, хоч поїж щось. Вже 12-та година ночі, мамочка, ще хоч дві хвилинки я погуляю. О, Господь. А вони далі люблять тебе, а вони дальше чекають тебе. Так само, Отець Небесний, він дальше чекає тебе, де би ти не бігав. Так, «Да, я вже був в сім'ї, я вже був народжений там все. Так само в Господі людина часто народжена, вже часто перебуває з Господом, розуміє, і далі їй хочеться чомусь бігати. Весь час десь, друзі, якісь знайомі, щось тілесне, і ми настільки губимо цей час, що відверто кажучи, потихеньку, потихеньку. І як багато є дітей, які забувають дорогу до матері своєї, які не приходять до батьків своїх, відвикають від них. Так само і людина відвикає від Бога і огошається Дух Святий біля неї. І це тіло її вже не стає тлінним. Воно мертве, але воно весь час тягнеться за тобою. І тобі справді тоді важко. І ти не знаходиш тоді можливості поклонятися Богові. Ти не знаходиш можливості і за що дякувати Богові. Бо взагалі тобі здається, що ти сам по собі от живеш і все. Але я хочу сказати, як би я не бігав де, я вертався додому, щоб поїсти. Їсти то хотілося. Я все рівно вертався додому, тому що треба було поспати. Треба було, щоб мене помили. Завтра відправили в школу. І це розуміння приходить. І до дитини Божої, коли їй починаєш розказувати, хто такий наш Отець Небесний. І ти повертаєшся до Нього, до Його слова, відкриваєш Євангелію і читаєш і насичуєшся. А потім ти йдеш і робиш те, що ти прочитав, тому що Дух Святий має що тобі нагадати, і ти вже що? Задумуєшся, а як знайти царство Боже? Все рівно воно приходить, якщо ти шукаєш лиця Божого, Бог буде вести тебе туди, де ти це знайдеш. Тому що якщо ти весь час втікаєш від нього і з того дитинства не можеш вийти, ти так і будеш бігати все своє життя до самого кінця, так і не воздавши йому достойну хвалу і достойну подяку, що він зробив ради тебе. І часто люди, знаєте, навіть віруючи, я кажу, чому ти не хвалиш Господа? Чому ти не дякуєш? І саме складне, коли відповідає людина, а за що я маю дякувати Богові? У мене проблема на проблемі. Я не можу вирішити нічого. Він взагалі за мене забув. Я вам хочу сказати, і цих людей стає все більше і більше. Вони не бачать дії Божої. Ви знаєте, церкви перевернулися в те головне, щоб більше людей прийшло. Не щоб Бог прийшов в церкву, а щоб більше людей прийшло. Бо кому ми будемо проповідувати, кому ми будемо говорити про Слово Боже? І от все це перевернулося таким якимось чином, що головне, щоб церква була великою, щоб прихожан було багато. І почавши забувати за Бога, не хвалячи, не восхваляючи, бо не мають за що, бо приходять в церкву так, як прийшли, так і пішли. Лише ще цей світ робить всіх бідними. Ну, я говорю про нашу країну, все біднішими і біднішими. А приходиш, а тобі тацю вже не один раз несуть, а вже два рази, а дехто вже і три рази намагається понести ту тацю, щоб ти щось кинув туди. І в кінці кінців в тебе враження являється, що ти приходиш туди лише для того, щоб тебе обібрали. І Бог нічого не дає. Якщо ти не поклоняєшся в дусі істині, і я хочу сьогодні саме це питання ще зачепити, тому що якщо ти хочеш пізнати Бога, ти повинен поклонятися в дусі і в істині. Якщо ти не бачиш, за що поклонятися Богу, то ти і Бога не бачиш. Розумієте? Людина, яка бачить дію Божу, як яка бачить, що Бог опікується нею, що Бог послав Ісуса Христа за неї, що Він омиває її кров'ю, що Він дає життя вічне, що Він через благодать приходить в цей світ, щоб явити взагалі царство своє тут на землі, дає це царство нам, якщо ти цього не бачиш, то ти й Бога не бачиш. Ти і не знаєш, чого він прийшов, яка його воля, і в більшості люди відповідають, коли ти їх спитаєшся, а яка воля Божа? Вони кажуть, ну це Бог знає. Знаєте? Був Люцифер. Люцифер був створений для того, щоб прославляти Бога. Він був прекрасним ангелом. В нього був прекрасний голос. Але він вирішив, що він вже вищий від Бога. І що йому, бо всі дивувалися, який прекрасний голос. Всі ангели дивилися на нього, всі архангели дивились на нього, він був е сином зорі, як написано, Алілуя. І коли він був скинутий звідти, з'явилася вакансія. Хто буде прославляти Отця Небесного? І саме Бог створює людину, але. Бог дає людину, людині право вибору. Чому? Тому що він нас створює на подобі себе. Він може вибрати все і зробити все. Тобто, він собі вибирає, я зроблю людину, він вибрав і зробив собі. Він вирішив, я зроблю там, ну, спочатку землю, гладь, ну, так як написано. Він створює всесвіт, зорі, планети. Подивитися Сонце, яке світить, перепрошую. Все крутиться, все, ну, все працює. Ти маєш право вибору. Чи побачити те, що Бог створив ради тебе і для тебе? І в кінці кінців, що Бог створив тебе. І створив тебе для життя вічного. Єдине, де ти будеш вирішувати тобі. Чи ти будеш з Господом Богом у вічності, чи ти підеш в пекло. І рішення за тобою. Рішення кожний приймає. Нема групового рішення. Немає такого. Кожний, ти і Бог. Тому що. Кожний син і кожна донька, хто прийняли Ісуса Христа, вони життя мають вічне через Ісуса Христа, через Його Хрест, через Його смерть. Якщо ти не покаявся, ти повинен покаятися і визнати, що Ісус Христос є Господь. І віра прийде тоді, знову ж з небес, щоб ти увірував, що Він твій Бог. Алілуя. І от, якщо ми не розуміємо цього, то ми не можемо його прославити. Розуміння приходить з часом, воно зразу теж не приходить. Хоча людина, коли народжується з гори, коли течуть тут сльози, людина каже, я не знаю, що зі мною робиться, мені так добре, слав Господа. Подивіться, кожен раз, коли ми молимося тут, ну, по крайній мірі, ті, хто був вже на молитві індивідуальній, завжди Господь кладе в серце сказати, коли я скажу амінь, починайте славити Бога. Ви отримали зцілення в ім'я Ісуса Христа. Я вам хочу сказати, хто нехтує цим, це не від мене. Ви нехтуєте тим, що хоче Бог. І потім ви виходите часто і не отримуєте нічого. Бо ви прийшли без віри, що ви отримаєте, просто подивитися. А друге, ви і не прославили Його. Ну, вам, якщо легше стало, все рівно, Господь що дає? Каже, легше мені. Да, мене О, нічого собі. Тут, як була жінка, я не пам'ятаю, в суботу, здається, чи в неділю, в неї з хребтом там проблеми. Не знаю, немає її сьогодні. Може, прийде в суботу, може, сьогодні не може. Але ж до чого я веду? Їй стало легше, вона почала згинатися. Я їй кажу, вже досить згинатись, дайте дай, я ще помолюся, тому що ви ще за друге хотіли, люди стоять. А вона ні, вона згинається, каже, та ви собі не розумієте, що зі мною було. Що... Я кажу, славте Господа, славте Господа! Коли є слава, якщо ми тут будемо прославляти ще більше, ми побачимо ще більше всього. Бог буде являтися туди, там, де йде прославлення, там, де Його слава, що ми бачимо Його дію. До речі, ви сюди приходите лише для того, тому що ви знаєте, що тут є слава Божа. При тому, що розуміючи, що тут є зцілення, є звільнення, але це є слава. Саме тому я славлю Його. Куди б я не йшов, що б я не говорив, я казав: слава тобі, Господь, слава тобі, Мій Бог! Ти мені показав сьогодні, Господь, як в когось щось боліло, а його перестало боліти. Слава тобі! Ти це дав мені через Ісуса Христа, через Сина свого. Хіба я не можу Його Хіба я можу перестати славити Його? І чим більше я Його славлю, чим більше я йому поклоняюся, тим більше я наближаюся в Його присутність. Я шукаю Його лиця. Яким чином? Я славлю його. Я, я хочу сьогодні вам це сказати, бо воно настільки мені відкривається. Знаєте, до нас приходять люди. Я розумію, можливо, 6 година не найкращий час, що ми вибрали. Але ми чекаємо практично трошки, щоб почати якихось 20 хвилин, інколи 15 хвилин пізніше. Не за того, що я сказав, Господи, в 6-й годині. А ти Бог думаєш 6-15. Ні. І за того, що я прошу Бога в цей час. Кажу, Господи, я прошу, приведи їх, щоб вони встигли, Господь, щоб, можливо, щось на дорозі є, ну, добиратися далеко. Ми не те, що тут з одного району, з одного місця. Господи, приведи їх. Але говориться про інше. ще. Люди, які приходять, часто запізнюються. Не із-за того, що транспорт, а за чогось іншого. Ви приходите, і прославлення вже у вас не відбувається. Ви приходите, ви хочете побачити славу Божу. А чи ви славите Його за це? Багато людей тільки починає молитися. Я вам хочу сказати, я хочу навести цей порядок. Чому? Мене Дух Святий просто облічив. Я коли починаю тут молитися, інколи я сам молюсь, спочатку взагалі було, що я тут один молився за зцілення, за звільнення. Потім Господь почав давати що? що? інші почали приходити, інші і пробували. Ми даємо можливість вкусити того м'яса, будемо казати, кожному. Кого Дух Святий вибирає? Не я вибираю. Я дуже прошу. Спитайтеся у Духа Святого, чи так ми повинні тут поводитися? Що скажуть інші? Інколи кажуть, кажуть, сюди приходять, потім не приходять. Та вони бачать цей базар. Який влаштовується під час молитви. Під час дії вам треба слово, вам слова не треба, вам треба дія. І не обманюйте себе. Таких проповідників, як я, є тисячі, а може й більше, може й десятки, може й сотні тисяч, а може й мільйон. І кращих від мене. Ну, чи діє там Бог? Спитайся себе, чому ти тут? Чому інші, прийшовши сюди, отримавши, не приходять сюди. Чи не притнулися вони на цьому базарі, що це просто ще одна контора, яка зціляє тільки в Ісусі Христі. Да не контора це! І не буде ніколи конторою. Бог буде тут. Тому що я буду Його славити до кінця свого життя. Скільки я тут не був би. І я нікому тепер не дозволю, щоб ми огашали Духа Святого. Тому що коли я якого Бог поставив тут, може мовчати, то чи не угашає я його теж? І тому я кажу, Господь, Твоя любов понад усе. І я, Господи, я дорожу цією любов'ю, дорожіть нею. Я два рази хворів хворобою, яка приносить смерть людям. Я бачив багато людей, в мене на руках багато помирало людей від цієї хвороби. Помирали, тому що. Відмовлялися від Ісуса часто, прикладали якісь землі до себе святі. Коли сказано, і де сказано, що є щось більш святе, праведне, ніж Ісус Христос? Хто вмирав, чиї рани ізціляю? Чиї? Мої рани, люди, ви що? Святих якихось Божих рани ізціляють вас? Всі апостоли вмерли мученицькою смертю. Може, усікновення голови Павла Апостола вас ізціляє? Може, тому що Петро сказав, я недостойний навіть висіти на хресті, як мій Ісус, як мій Господь розсипніть мене верх ногами? Бо я навіть недостойний бути розп'ятий так, як він. Може, це вас ціляє? Ні. Вціляють вас тільки рани Ісуса Христа. Вціляє вас тільки Його ім'я, Його кров свята. Ви хочете зцілення? Ви хочете, щоб помінялась ДНК у вас, щоб воно стало здоровим. Прийдіть до Ісуса, шануйте Його і воздайте Йому хвалу, бо він достоїм. По-іншому нічого не буде. В кінці це буде обман, і цей обман ще гірше іншого. Він практично стоїть вже на самій вершині, ви настільки звикаєте, так як син, Со... коли перевозили ковчег. Він настільки звик, що в нього дома, його батька, 20 років ковчег стоїть, то він звик до того, що коли ковчег почав перекидатися, він вирішив, буду тримати його. А він не мав права, Бог сказав, ніхто не має права торкнутися. І знову, а чи правду каже Бог? Я вам хочу сказати правду. Він шукає істинних поклонників. Він шукає правдивих поклонників. І це записано в Слові Божому. Чи ти справді істинний поклонник? Чи ти бачиш, що він робить? Чи ти бачиш ці чудеса? Він покидає знову небеса, щоб його Дух Христів був в нас, щоб ми мали ту силу, владу, щоб ми в кінці кінців людям могли сказати: люди добрі. Не зрікайтеся Ісуса, не, не бігайте по цих ворожках, не віддавайте все, щоб потім прийти, і, нічого не отримавши, звинувачувати в цьому кого? Бога. Бо вони кажуть, Бог мене не чує, Бог мене. Це ти не чуєш Бога. Це ти. Але теж, не знаю, навіть не думаєш про ту любов, велику любов. Прийди в церкву. Якщо тобі треба побачити розп'яття, побач його. Воно всюди, в кожній церкві висить практично. Якщо ні, то висить хрест. Для чого? Щоб ти знову побачив, Господи, хрест муки, страждання, викуп. Чи не достоїн він хвали і слави? Одне він попросив. І сказав: слави не віддам нікому. Алілуя. Головне, що хоче він? Не я, не ти. А що хоче він, Алілуя. Йоанна, 4 розділ, 23 вірш. Однак надходить, надходить година, і вже надійшла. Коли правдиві поклонники. Будуть поклонятися батькові в дусі та істині. Бо саме таких поклонників Він собі шукає. Я вірю, що це слово сьогодні розбудить вас і в цьому. Здавалося, Господи. Я читаю Слово, ти даєш мені откровення. Я йду, кладу руки. Люди зціляються. Іменем твоїм біси коряться. Тобто, коряться навіть в твоєму житті. Це не говориться, що треба, що це буде коритися тільки в іншому житті, що біси прямо будуть трясти людину. Все, ні, гріх кориться тобі. Тобто, ти можеш протестати проти гріха і що? Відігнати його від себе. Протестаньте дьяволу, протистаньте гріху. І він що? Він втече від вас. О, Господи, що я ще роблю? А я приймаю тіло і кров твою, так, я згадую про Твою смерть. О, лілуя. О, Господи, що я ще роблю? Я добрі діла роблю, Господи, ті, що Ти приготував. Ну, кого шукає Бог? Поклонників? Чуєте? Бо все це зробив він. І все це зробив ради тебе. І якщо ти не будеш йому поклонятися і воздавати хвалу, Це не повнота. Це все рівно, все він. А ти можеш лишень що зробити? Від Тебе вірити і поклонятися. Всього-навсього, Господь, алілуя, Невже я не буду тобі поклонятися? Невже я не буду воздавати тобі хвали, якщо ти, мій Бог, ісцілив мене, ісцілив мою жінку, алілуя. Ти розбив кісти, ти зцілив її від того, від того, Господи, скільки зцілень тільки в моєму роді, алілуя. І в моїй сім'ї. В бабушці 95 років, ти 120 на 80. Всі дивляться, кажуть, нічого собі, такі роки, у вас такий тиск. Та в неї був 220 тиск на 120 і весь час лікарня. Бодай один раз в рік точно, а два рази деколи. Хіба нема за що хвалити Бога? Восхваляти його, славити, Його, алілуя. Я не переживаю, я не бігаю по лікарням за нею. Бо це ж треба завести, знайти лікаря, хто крапельниці буде стати, кожному дати. Знаєте, 95 років чи 94. Ну, додав бабці. Бабушка, не гнівайся. Живи довше. Слава йому. Поклоняйтеся Богу своєму. І служіть лише йому. Дивіться, Сатана, коли Ісус Христос був у постелі, от Він виходить з постелі, до нього приступає Сатана. Він йому каже, кинься звідти. Спочатку ні. Каже. Ну, він вийшов вже ж голодний. Він каже, от тобі камінь зроби хліб. Ісус йому відповідає словом. Він потім починає інше пропонувати Ісусу Христові. Одне, друге, третє. Але коли він взяв його на високу гору і показавши усі царства світу, всю їхню розкіш? Це Матвія, четвертий розділ. Сказав він Ісусові, я дам тобі все це, якщо впадеш до лениць, ну, на коліна, впадеш переді мною і поклонишся мені. На що Ісус відповів? Відійди, Сатано. У святому Писанні сказано. Поклоняйся Господу Богу своєму. І служи лише Йому. Повторення закону 6:13. Тоді дьявол залишив Ісуса, і ангели прийшли і служили Йому. Коли залишив сатана Ісуса? Коли Він чітко поставив крапку, що поклонятися, я буду тільки кому? Богу. Так само ви, коли ви є поклонники. Коли ви поклоняєтеся Богу, саме тоді, чуєте? Саме тоді все звершується. Сатана він не може в поклоніння війти. Він ненавидить вас, але він і не може підійти. Ви прийняли рішення. Чому? Тому що за доброю волею вам, ви створені Богом, за його доброю волею, створені людьми, які мають право прийняти що? Рішення. Чи ти приймаєш рішення сьогодні славити Його? Якщо так, то слав Його в серці. Це не обов'язково бубне, це не обов'язково гітари, це не обов'язково спів, це не обов'язково наші, будемо казати, оплески. Це серце твоє. Чи славить воно справді Бога? Ми можемо співати і без того. Чуєте? Просто співати, гарних пісень, нам подобається. Давайте заспіваємо ту, ту. І Це подобається нам. Чому ні? Це теж можливо. Но Бог шукає поклонників. Ми повинні на це звернути сьогодні свою увагу. Алілуя. Алілуя. Слава йому слава йому, слава йому. Тому поклонники в дусі та істині. Дух дає радість, Дух дає нам гордість за нашого Господа, за Отця Небесного. Він дає нам хвалу і поклоніння. Чому? Бо істина вже звершилася? Істина це є Слово, Слово Боже. А Слово Боже Слово це є Христос. Тому явлення Христа і є тією істиною. Яка народжує в нас справжнє поклоніння? Христос все виконав за Тебе, все дав через благодать нам, щоб ми цим користувалися.